Як легко погашати кредит в Raiffeisen Online? Вам потрібно будь-який пристрій з доступом до мережі інтернет та увійти у ваш акаунт. Ви можете швидко погасити кредит на головній сторінці, обравши необхідний кредитний рахунок з обраних чи створений вами раніше шаблон, або перейти у розділ «Кредити». Тут оберіть необхідний вам кредитний рахунок та натисніть кнопку «Сплатити». У новому вікні оберіть рахунок, з якого буде здійснено переказ. Ознайомтесь з деталями платежу та введіть необхідну суму платежу по кредиту і натисніть кнопку «Продовжити». Перевірте інформацію переказу і натисніть «Продовжити». Для безпеки ваших коштів введіть код підтвердження у відповідному полі, який надійде на ваш номер мобільного, та натисніть кнопку «Продовжити». Ось і все. Переказ здійснено. Все просто.